Зараз ось цією великою групою колег, народних депутатів України, які представляють практично всі фракції українського парламенту, ми презентуємо законопроект, який зареєстрований вчора у Верховній Раді України, законопроект під номером 5496 про встановлення 25 грудня святковим днем в Україні. Свято Різдво Ісуса Христа. На даний момент в Україні ми маємо унікальну, багатоконфесійну, багатонаціональну злагоду і мир. Приблизно 30% українських християн, це велика кількість і католицьких, і протестантських громад, відзначають Різдво Христове саме 25 грудня. Українці різні. У нас працює унікальний орган, який святкував 20-річчя нещодавно Всеукраїнська Рада Церков, де між собою абсолютно спокійно домовляються християни різних конфесій, протестанти, православні, греко-католики, там є і мусульмани, там є і іудеї. І сила цієї організації в тому, що шанується право і віра кожного –